Можливості для блокування «Північного потоку-2» все ще існують, заявив голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко після зустрічі з конгресменами у Вашингтоні. За його словами, санкції можуть зробити так, що цей проект ніколи не запрацює. Вітренко розповів сенаторам, що Росія вже нині використовує газ як зброю. «Газпром» перекриває доступ європейських країн до української ГТС для транзиту блакитного палива в Європу, а також блокує можливість експортувати газ із Центральної Азії, створюючи штучний дефіцит на європейському ринку. Нагадаю, у середу США та Німеччина домовилися про завершення будівництва газогону «Північний потік-2». Кандидатка у канцлери Німеччини від партії «Зелених» Анна-Лена Бербок розкритикувала цю угоду. В інтерв'ю газеті «Франкфуртер Альгемайне Цайтунг» вона наголосила – меморандум не є рішенням. Газопровід спрямований проти безпеки України і розколює Європейський Союз. Бербок вважає, що східноєвропейці справедливо незадоволені федеральним урядом Німеччини, який тримається за цей трубопровід в односторонньому порядку. Партія «Зелених» має високі шанси перемогти на парламентських виборах у вересні, тож Бербок може замінити на посаді канцлера Ангелу Меркель.